багато людей теж знають капусту. Вона теж ще головка в неї не сформована на сьогоднішній день. Переваги її. Вегетаційний період теж десь 75-80 днів після висадки розсади. Переваги тієї капусти, що в неї можна отримувати подовжений урожай, скажімо так. Після зрізу центральної головки, коли він дозріває, просинаються бічні бруньки і можна отримувати ще там 5-6 додаткових капустин вагою 250-300 грам. Тому якщо комусь цікаво збирати довший період капусту, робіть вибір на маратон. Не один урожай, декілька урожаїв можна з одної головки збирати. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.